перелама, ні утро під перелому. Пасу їде. Давай. Ногу. Надав кожна жені. Ну що, уважаємий? Як ваш закон? Все нормально? Все нормально? Я признаюся в тому, що... Ви себе признаєте? П'яний чоловік на відео, голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір. Він ніч на суботу, 14 липня, на своєму позашляховику скоїв трагічне ДТП. Водій позашляховика їхав ось по цій дорозі. Не впорався з керуванням і в'їхав у масажний салон. Перед цим на тротуарі збив двох жінок, одну насмерть. Жінка померла в лікарні, їй було 56, інша – 71-річна, з політравмами в важкому стані. Її мають доправити до обласної лікарні в місті Ужгород. Пані Ольга живе по сусідству, каже, на сильний шум у ніч, коли сталася трагедія, одразу вибігли на вулицю і побачили тіла, розкидані по дорозі. Жінки собі йшли по дорозі, я знаю, що вони не п'ють, не гуляють. Забор все закривають на колодку, і вона от так лежала тут, а друга лежала аж там, під де столик, аж під тим. То настільки сильно їх розкидало? Ну так, да. Сам водій був настільки п'яним, розповідає, що поводився неадекватно. Говорити і ходити. Стояв тут, чи до жінки підійшов, так і потрогав. Жахлива трагедія сколихнула все містечко. Зараз тема аварії у всіх на вустах. Сьогодні ранком прийшли шок. Не можу нічого таке сказати, бо я не можу до себе підійти. Я не випрошу, я не хочу то бачити. Чому, що жінка одна померла? Єдиним питанням залишається, чи відповість винуватець аварії за смерть однієї потерпілої та фактичне каліцтво другої. Бідняка і мають, штрафують за 100 грам. За 100 грам. А йому нічого не буде. Чого ви так думаєте? Знаю. Може, якщо висвітлять всі новості, то думаю, що щось буде. А якщо не висвітлять, нічого не буде. І так спустять на тормоза, бо я тут живу, я знаю. У поліції за фактом відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілих. Сам водій пройти тест на вміст алкоголю відмовився. Але що він був під градусом, нарколог видав заключення за зовнішніми ознаками. Автомобіль марки «Чирокі» іноземної реєстрації, за кермом якого перебував голова Перечинської райдержадміністрації, скоїв наїзд на двох жінок. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Розслідування проводить спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП області. На сайті голови Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля з'явилася інформація, що за годину до трагедії чоловіка зупиняли, але цю інформацію поліції спростовують. Далі цитата. За годину до смертельної ДТП у Перечині в Перечинське відділення поліції надійшло повідомлення, що в селі Ворочево по вулиці Головній сталася дорожньо-транспортна пригода. Голова Перечинської РДА Олефір за кермом позашляховика «Джіп Чирокі» зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2109. На місце виїхала поліція, побачивши, що водій позашляховика був у стані алкогольного сп'яніння, відпустила його через те, що внаслідок аварії не було потерпілих. Зробив заяву і Роман Стефанишин, начальник головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Далі цитата. Інформація про те, що за годину до ДТП поліція зупиняла голову Перчинської РДА, не відповідає дійсності. Того вечора на лінію 102 дійсно надходило повідомлення про ДТП в селі Ворочево Перечинського району. На місці події прибула поліція, проте учасників автопригоди на місці не було. Правоохоронці зв'язалися в телефонному режимі із заявником, і той пояснив, що допомога поліції йому не потрібна, а з водієм автомобіля, який зачепив його транспортний засіб, він домовився усно і претензій немає. Також наразі Віктор Олефір подав заяву на звільнення, а прокуратура оголосила йому повідомлення про підозру. Його затримано в порядку статті 208 КПК. Наразі прокуратура вже звернулася з клопотанням до суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак суд обирати запобіжний захід буде в понеділок. Адвокат підозрюваного ще не встиг ознайомитися з матеріалами справи. Я не мав можливості поспілкуватися з підозрюваним, знати і визначити його право позиції. Вивчити доводи сторони обвинувачення. З метою недопущення порушення прав підозрюваного Олефіра на захист, я не заперечую проти відкладення розгляду клопотання. Я з ним навіть не встиг поспілкуватися предметно, а отже його праву позицію чи суб'єктивну сторону до того, що сталося, я не готовий сказати, оскільки і на даний час також його бачили, він перебуває все ж таки у пригніченому стані. Неділю на Перечинщині оголошено днем жалоби. До обрання міри запобіжного заходу Віктора Олефіра триматимуть під вартою в ІТТ.